Це вже не перша акція, яку організували в цій школі. Все розпочалось з плетіння аксесуарів-дрібничок в День Незалежності. Пізніше, напередодні новорічно-різдвяних свят, учні організували виставку-продаж виробів ручної роботи. На виручені кошти купили 75 пар теплих шкарпеток, які передали бійцям в зоні проведення АТО. Працюють над цією роботою учні від 6 до 9 класів. Час від часу вони займаються такою роботою, як сьогодні. Ну і відносяться до неї досить серйозно, тому що відчувають свою якусь допомогу для воїнів, у яких у дітей багатьох є родичі, які зараз є там, тому що вони знають, що відбувається в країні. Ну і долучаються до цього серйозно. За місяць учні виготовили 7 маскувальних сіток розміром 10 метрів. Над кожною з них діти працювали більше тижня. До роботи підійшли з ентузіазмом. Навіть у період канікул знаходили час і працювали над виготовленням сітки. До роботи поставились серйозно, бо розуміють всю її важливість. Ми працюємо тут десь багато часу, і проте ми дуже стараємося, аби допомогти нашим воїнам, які обороняють нашу державу. Це дуже важливо для нас, так як вони піклуються про наше життя на рідній Україні. Діти зізнаються, що працювати над виготовленням сітки досить таки важко, але не скаржаться, бо розуміють, що воїни роблять для них значно більше. Я рахую, що це дуже важливо трудитися для, ну, якби для допомоги солдатам, які захищають нашу державу. Ми працюємо вже кілька тижнів, ще перед канікулами ми це почали, і тепер стараємося іще одну сітку зробити вже в 7-му порахунку. Працюють діти завзято і весело. Матеріал для виготовлення сіток учні купляють за власні кошти і приносять з дому. Кажуть, що виготовлятимуть маскувальні сітки і надалі. Ентузіазму їм не позичати.